Привіт, друзі! Хочемо показати курточку-парку для хлопчика від популярного бренду MAN. Ось такий колір хакі. Зверху у нас шкільний матеріал. Куртка підходить для холодної осені та на зиму. Великі накладні кишеньки на кнопки, ззаду трішки подовжена і рукавчики йдуть без манжетиків. Ось такий вигляд курточка має ззаду. Комфортно розчіпається на замок і планку з кнопочок. Ось так, всередині у нас поліестерова підкладочка, на ручках також силіконовий наповнювач, тому куртка достатньо тепла та практична. Капюшон іде суцільний, а ось такий класний, ось таке хутро ми можемо відщіпнути з допомогою кнопочок, легко, швидко та комфортно. Куточку можна придбати на нашому сайті iLoveMan.com.ua. Перед покупками не забудьте заглянути в таблицю реальних замірів або вдало обрати розмір. А я бажаю вдалого шопінгу!